Західна артилерія плюс радянська. На найважчій ділянці фронту на околицях Бахмуту активно працюють усі можливі артсистеми. Одні підтримують піхоту, інші ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують бронетехніку росіян. Як працюють квіти війни САУ «Гвоздика», розповість наша Ольга Калиновська. Репортаж з передової далі. Більше артилерії, більше снарядів. Битву за Бахмут можна виграти лише так. Хоча і нині в околицях цього пекельного міста сконцентровано достатньо багато артсистем. Як західного зразка, так і радянських. На кшталт цієї гвоздики. Їй майже 40 років. Вона максимально незручна для екіпажу. Місця мало, броня тоненька. Але потрібні цілі ця гвоздика відпрацьовує чесно. Бо екіпаж САУ свою роботу знає навідмінно. Мені дають вказівки СОП, приціл, кутумір, рівень. Я передаю, записую це все. Передаю навіднику. Я навожу приціл, дає мені кутомір. Кутомір – це, тобто, вліво-вправо. Mm-hmm. О. Я навожу кутомір на співвідношення шкал. Тобто, якщо вони всі співпадають точно, значить гармата наведена точно, можна робити злагодження. Да, можна робити постріл. Суть моєї роботи – зарядити. Наряд заряджаю і гільзу. Все, гільзу зарядив, можна закидувати. Я б закинув. І все. Заряджай! Перший плюс, один за вогонь. Постріл! Постріл! Командира гвоздики нам представляють як бійця, що готовий цілодобово працювати, знищуючи ворога. Аби був боєкомплект. Василь – досвідчений артилерист. У 2015-му був мобілізований. До 18-го служив на контракті. Звільнився за сімейними обставинами. У нього народилося маля. Василь міг не йти на війну. Він батько трьох неповнолітніх дітей – 4, 10 та 11 років. Але 24 лютого втримати його вдома, каже, дружина не змогла. А як сидіти вдома зараз? То просто я би не зміг. У мене таке просто, як якесь загострення було навіть, я все казав, я повернуся типу, назад. Вона мені казала, дулі, ти не повернешся, але 24-го вона мене не могла стримати. Типу. Андрій на цій гарматі працює 5-й рік. У перші тижні війни, згадує, ці смертельно небезпечні квіти активно працювали на Луганському напрямку, поблизу Попасної. Тоді цілей було безліч. Лише встигай заряджати. І встигали, бо проблем із снарядами калібру 122 у перші місяці війни не було. Тоді таке було, що одна машина відпрацьовувала за день 2-3 БК. Це, тобто, там 120-160 снарядів. Ну, як коли. Було таке, що тільки довезли снаряди, всі зразу снаряди з машини, ну, з машини, що привезла, зразу в цю машину і зразу стріляємо. Я пам'ятаю, за перший тиждень чи два до нашої бригади, до нашої піхоти, з 7 колон не дійшла жодна. Вони просто були розбиті вщент. То їде колона, наступає, ми її зустрічаємо квіточками, гвоздиками. І ну, колона зупиняється, декілька машин пошкоджені. Як правило, вони просто тікали, вони вибігали з машин, вони розбігалися. Намагалися сховатися в якихось там ярах, ямах. Там, ну, і, ну, але ми не переставали працювати, тобто ця колона знищувалася. І так, одна, друга, третя. Сьогодні калібр 122 в дефіциті, та й колоннами окупанти вже давно не ходять. Винесли уроки з перших місяців війни. Нині головна ціль гвоздик – жива сила ворога, якої тут, в околицях Бахмуту, постійно більшає. Росія перекинула сюди недобиті на Херсонщині десантно-штурмові війська. І весь час кидає нові порції мобілізованих та вагнерівців. Як правило, це піхота. Коли вони здійснюють якісь пересування, можливо, якісь вогневі точки, якісь точки гранатометів, протитанкових засобів. Роботи є багато, насправді є по чому працювати. Вони не припиняють спроби просуватися, ну, ми
Поки що це все стабільно, контрольовано, наразі ніяких таких серйозних якихось загроз немає. Хотілося б, щоб вони активніше працювали, щоб було більше боєкомплект і щоб можна було працювати краще, більше, тому що все заключається в БК. Постріл! Постріл! Тим паче, нагадує Василь, ця радянська артсистема працює за принципом масштабності, а не точності. І щоб уразити якусь ціль, гармата повинна бути не одна, а щонайменше батарея таких квіток. Утім, нині кожна артсистема в околицях Бахмуту на вагу золота. З огляду на те, що окупанти переважають тут як у техніці, так і в живій силі. І лише запеклий опір захисників не дає рашистам серйозно просунутися у бік міста. Війна! Мусимо захищати свою землю, своїх дітей, тому що, а хто, як не ми? Звісно, їм усім хотілося б нової техніки, західних зразків, швидкої, мобільної, з потужною бронею, яка захищає екіпаж, а найголовніше – точної та ефективної, яка однаково результативно знищує ворога і його броню, наближаючи перемогу України. Техніку нового зразка, звичайно, хотілося б. Особливо хотілося б такий більший калібр. Моя доця менше каже, щоб я скорше всіх москалів постріляв і додому. Ті, які 4 роки? Так. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.